Приблизно на п'яту частину дешевше, аніж у торгівельній мережі. Власну продукцію пропонували товаровиробники, які з'їхали з усіх районів Житомирщини. Продукцію привезли, гречка в нас, крупи, пшенична, ячмінна, ми виробляємо самі, хліб печемо самі. Ціна на хліб у нас 3,50 за буханку хліба, хлібина у нас 800 грам, пшенична, ячмінна крупа у нас по 3 гривні. І гречка по 8 гривень. До 20 тонн сільськогосподарської продукції реалізовуються щосуботи на подібних ярмарках. Таку статистику повідомили у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Сьогодні є така можливість жителям міста заготовити необхідну кількість картоплі, овочів, фруктів на зимовий період. Є така можливість здешевити борщовий набір, і сьогодні, по суті, він у нас вже 12-13 гривень складає. Люди зацікавлені у таких ярмарках, адже мають змогу придбати якісну продукцію сільськогосподарського виробництва. Ми дуже задоволені цією продукцією, задоволені тим, що нам організували ці ярмарки, і ми можемо побачити дешевші ціни і краще придбати і собі, і своїм дітям. Так що ми дуже вдячні керівництву, що організували ярмарки. Це дуже гарна нагода придбати все дешевше для нас, пенсіонерів, сьогодні. Вже наступної суботи з 8 години ранку житомиряни зможуть відвідати черговий сільськогосподарський ярмарок.